Я зараз дещо вас запитаю, воно може здатись вам дивним, але ви спробуйте написати. Що таке для вас щастя? От що означає для вас бути щасливим? Напишіть в коментарях, як ви розумієте щастя. Як? Що це таке для вас? Якщо ви ще не забули, звісно, що означає бути щасливим. Це перший момент. І другий момент. Якщо ви не дійшли до того стану, коли бути щасливим – це соромно, бо і це може бути. І ви знаєте, напевно, проблеми, ви пишіть, а я зараз до головного. Напевно, проблеми з щастям в нашій країні досягли такої межі, що Олена Зеленська вирішила активно підключитись. І вводяться з вересня уроки щастя в школі. Уроки щастя. Уроки щастя для українських школярів вже з вересня. Вже з вересня. Уроки щастя. Я вам зараз розкажу одну історію. Я років 10 тому назад, можливо, навіть 15, викладав в університеті курс політології. Мені дали, мені хотілося спробувати, як це воно піде серед студентів. І я взяв цей курс політології. Я його викладав рівно один семестр, цей курс. І далі відмовився. Знаєте чому? Відповідь дуже проста. Тому що я зрозумів, що те, що я викладаю студентам, згідно підручників, всього-всього, що є, не відповідає тому, що є в реальності. Тобто, коли ти говориш про партійні системи, коли ти говориш про політичні відносини, там, про політичну боротьбу, про розподіл влади, про всі інші моменти, які повинні характеризувати суспільство, ти розумієш, що їм розповідаєш казку. В книжках одне, а насправді цього немає. Насправді інше. І на останньому занятті я студентам просто сказав, що, друзі, ви повинні розуміти, що ми з вами вивчали те, як має бути, але так не є. І якщо ви хочете досягти успіху в вашому житті, ви повинні зважати не тільки на те, як має бути, а на те, на жаль, як неправильно є. З того часу багато що змінилось, і ось ми дійшли вже до того, що в країні немає щастя. Немає щастя, а є уроки щастя. Тепер дітей потрібно вчити тому, що таке щастя. Я ніколи не думав, що ми доживемо до часу, ми доживемо до такого стану, коли потрібно буде дітям розповідати, що таке щастя. Діти не мають щастя в родинах, не мають щастя з батьками, один з яких мобілізований, або, можливо, вже його немає. Або діти за кордоном, правда, для цих дітей там інші уроки. А для українських дітей – уроки щастя. Але це ще не все. Дослухайте до кінця. Так що ж буде на цих уроках щастя? Будуть говорити про уміння будувати стосунки з людьми. Щастя та стійкість нерозривно з цим пов'язані, виявляється. От, уміння будувати стосунки. Я не проти. Я не проти. Я бачу, що молодь відрізняється від попереднього покоління. І будувати відносини молодь не дуже вміє. Проте я, як людина, як дослідник, не вважаю це критичним. Я думаю, що просто люди змінюються. І все навколо змінюється. І змушувати їх жити так, як жила твоя бабуся, і як жив ти, не зовсім правильно. Ну добре, окей, погодимося. Далі. Творчість і вміння бути творцем свого життя. Це дуже актуально в Україні. Це вкрай актуально в Україні, коли ти не творець свого життя. Ти не можеш багато чого. І от коли, давайте дослухаємо, що далі. Людинознавство. Про розуміння того, що означає бути людиною. Це вкрай важливо. Особливо в нас в країні. Тому я за оці уроки. Я за ці уроки. Щоб дітям розповідали, що означає бути людиною. Що означає, щоб тебе поважали. Щоб чиновники не говорили з тобою через губу. Щоб чиновники тебе не називали ухилянтом. Щоб чиновники не називали тебе ще якимись непотрібними словами і так далі. Це дуже важливо. Прищеплювати молоді відчуття поваги до себе – це вкрай важливо. Молодь зараз і так вміє захищати свої права, але потрібно це посилювати. Бо це зніме з наших чиновників оце совкове відношення до громадян. Ніби вони, члени КПСС, а ми всі нерозумні абсолютно білогвардійці.
Далі. Уміння любити, співчувати, жити гідно та бути вільним. От особливо мені подобається бути вільним і жити гідно. Тому що з дослідження, я вчора аналіз його робив, на каналі ви можете подивитися вчорашнє відео, 43% громадян України живе на менше 10 тисяч гривень на місяць. Як ви думаєте, вони відчувають себе гідними? А 82% громадян не відчувають якості життя. Відчувають, що вона погана, ця якість життя. А тепер, от одне з основних, тобто перший момент, це те, що я за те, щоб вчили дітей бути вільними, гідними, любити, співчувати там і так далі. Але питання ось в чому. Питання в тому, а як дитина, прийшовши додому, в темну квартиру, в темну хату, в холодну хату, он, чиновники КМДА рекомендують водою позапасатися і крупами, бо ну, будуть тяжкі часи. І оця дитинка прийде з підручниками про те, що таке щастя, і прийде в свою холодну квартиру, де немає тата. Де немає тата. Бо він мобілізований. Мобілізований. Як ви думаєте, як буде ця дитина реагувати на уроки щастя? Як? Отак, як мої студенти реагували на розповіді про політичну систему, про політичні відносини, про партії, про розподіл влади, про те, як має бути. Знаєте як? Ржали сиділи. Бо вони розуміли, що... Ну, вони не ржали, бо вони мене поважали. І я одразу прийшов і сказав, друзі, у нас не так. У нас не так. Має бути отак. Вивчіть, і воно буде так. Воно обов'язково так буде. Я не думав, що тільки так не скоро воно буде. Бо і нині його нема. В підручниках часто одне, а насправді інше. Задекларовано одне, а насправді інше. От я боюсь, щоб щастям не сталася така ж сама історія. Що вчитимуть одному, а в реальності буде зовсім інше. А тепер вишенка на тортикові. Уроки щастя – це адаптація американського курсу із соціально-емоційного навчання well-being. Адаптація американського курсу. Як ви думаєте, його дуже сильно адаптували? Я думаю, переклали. Переклали. От, ну, не напишуть переклад. Адаптація. Фотки є і так далі. Ви можете співставити американське суспільство з доходами батьків, з якістю життя, з відчуттям американцям повноти життя і гідності за те, що вони американці, і українських дітей, яких мами, он, проспектом Берестейським, він же Перемога перейменований, вивозять щодня за кордон, щодня в невідомість, в якусь країну, до якихось інших дітей. Незрозуміло, де жити, незрозуміло, як їсти. Це ж не діти чиновників, де все, житло куплено, найкращі школи, з України передаються пакувані доларів і так далі. От як ви думаєте, от українське і американське суспільство – це однакові? Можна просто взяти українським дітям дати адаптацію, будемо називати, адаптація, уроків щастя. Можливо, треба не уроки щастя, а робити, щоб люди були щасливими. Для мене щастя – це мир в моїй країні. Щастя – це відсутність обстрілів. Щастя – це не закрита колючим дротом тиса і розкиданий колючий дріт там по різним лазейкам, переходам в горах. Для мене щастя – це чиновники, яких непомітно, але які роблять свою роботу якісно. І не за 500 тисяч в місяць, а за адекватні, співмірні і середньою зарплатою в країні гроші. Для мене щастя – це коли чиновники поважають громадян, це коли виконується Конституція України, це коли країна не закидана повістками, а людей не вважають ухилянтами якимись не такими. Для мене щастя – коли мене як громадянина не займають і не чіпають. Я роблю свою роботу чесно, віддано, і ніхто до мене не має претензій. Але коли мені щось потрібно, я як громадянин цю послугу отримую. Оце щастя. Щастя – це бути собою. Щастя – це не бачити, як громадяни мігрують з країни.
Що таке щастя для людей, які хочуть уроки щастя, я не знаю. Але я впевнений, що американські уроки щастя в українських реаліях щастя не додадуть. Потрібно щастя, а не уроки щастя. Якщо я не помиляюсь, в 2019 році нам обіцяли щастя і що українці не будуть плакати. Нам не обіцяли американських уроків щастя. Але я підтримую ідею. Я завжди підтримую ідеї, які навчають громадян України, щоб до них ставились поважливо, гідно, як до вільних громадян. Тому що оця молодь, яка виросте на оцих уроках американських щастя, оця молодь не дасть із собою поводитись так, як інколи собі дозволяють, і не інколи, а дуже часто дозволяють собі нинішні чиновники. Давайте будемо будувати в країні щастя. І тоді уроки щастя будемо викладати ми, а не нам. Та ще й за американськими підручниками. Напишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Я так думаю, ви вже написали, що таке щастя для вас. Не забувайте підписуватись на цей канал, ну і на всі інші. Бережіть себе і щастя нам!